За легендою навчань, в цьому приміщенні на території військової частини біля Оржева забарикадувалася диверсійна група. Терористи озброєні, утримують заручників та висувають низку вимог. Першим до них іде перемовник. Доки намагаються домовитися, спецзагін мінує вихід з приміщення. Дійти згоди з умовними терористами не вдається. Спецпризначенці СБУ та поліції готуються штурмувати будівлю. В ході ведення переговорів було прийнято рішення для штурму даного приміщення. Наша задача була максимально швидко і максимально убезпечити заручників, здійснити захоплення терористів, провести зачистку здання і провести їхню евакуацію з даного приміщення. Таким чином Служба безпеки України проводить антитерористичні навчання спільно з поліцією, Нацгвардією, військовими та із залученням чиновників. Вони розпочалися у вівторок, сьогодні останній день. Силова акція по захопленню терористів – підсумковий етап. Метою навчань було виявлення та знешкодження можливих диверсійних груп, які проникли на територію області з метою здійснення диверсії на території військового об'єкту. В рамках навчань вдалося відтренувати всіх суб'єктів боротьби з тероризмом на пошукові заходи в рамках плану «Арбалет». Навчання показали злагоджену дію підрозділів. Затриманих людей з приміщення виводять на вулицю. Після цього силовики мають з'ясувати, хто умовний терорист, а хто умовний заручник. Втрат серед заручників немає, отриманих поранень серед штурмової групи немає. Поставлена задача керівництвом координаційної групи була виконана успішно. Терористи захоплені в полон, з ними також далі будуть проведені слідчі дії. Навчання охопили частину Рівненського району. Їх поділили на два етапи – пошук диверсійних груп та відпрацювання дій при захопленні заручників. На певних ділянках діяв особливий режим, тож людей просили мати при собі документи. Населення повинно відноситись до того з розумінням з однієї простої причини. Якщо у випадку проведення дійсно реальних бойових ситуацій контрдиверсійної чи антитерористичної операції, ми не умовно по навчанню, а в дійсності піднімаємо рівень терористичної загрози до жовтої чи до червоної. Повноваження у всіх суб'єктів боротьби з тероризмом максимально широкі і мають право до встановлення особи затримувати чи автомобільний транспорт на тих номерах, які є, чи на інших. Ну і практика показує, що розкриття злочинності в тому районі проведення навіть навчальних операцій піднімається. Олександр Пиш повідомив, також учасники навчань відпрацювали низку ситуацій на різних об'єктах, які можуть атакувати терористи. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.